Не встигли педагоги та учні Кам'янського піти на канікули, як в навчальних закладах розпочалася підготовка до нового навчального року. Там ремонтують покрівлі, що не оновлювали роками. Нині роботи стартували в одному з ліцеїв та в будинку дитячої творчості. У міськраді кажуть, роблять все, аби з 1 вересня школярі почували себе комфортно за своїми партами. Кам'янське – одне з небагатьох міст Дніпропетровщини, де діти вчилися офлайн або за змішаною системою. Ми приступили до підготовки наших учбових закладів до наступного осінньо-зимового періоду. В 11 закладах ми проводимо ремонти покрівель, в 3 закладах проводимо ремонти приміщень, в 4 закладах проводимо ремонти систем теплопостачання. Працюємо для того, щоб наступного осінньо-зимового періоду діти також могли продовжити навчання і щоб якомога більше роботи зробити за літній період. Такі нелегкі, скрутні такі часи, дуже важливо відчувати підтримку. Від батьківської громади ми дуже щиро і сердечно вдячні за допомогу, за підтримку, за небайдужість. Роботи тривають не лише в ліцеях, а й в закладах позашкілля. Наразі у Кам'янському ремонтують і будинок дитячої творчості. У будівлі повністю відновлюють дах. Роботи вчора вже приступили, на зараз підготовлюють для того, щоб можна було настелити покрівлю. У вересні діти прийдуть в нормальні класи, де буде їм зручно. Заклад є позашкільною освітою в місті Кам'янське, який охоплює 1132 дитини, які займаються, є такі гуртки у нас, петриківська розпис, атлетична гімнастика, теніс, шахи, шашки, театральний.